Кубок Поділля з триатлону об'єднав цього вікенду одразу три змагання. Це відкритий чемпіонат України на олімпійській дистанції, етап дитячої триатлонної ліги та змагання з акватлону серед аматорів. Загалом у стартах взяли участь майже 1,5 сотні учасників. Є багато представників Хмельниччини, вони виступають всі по аматорах, а по професіоналах у нас найбільше представлення, напевно, з Києва, з Житомира, з Запоріжжя. Першими на старт вийшли професіонали-триатлоністи. Спершу стартували чоловіки, а потім жінки. На усіх чекав заплив на 1,5 кілометри південним бугом. Наступний етап – 40 кілометрів на велосипеді. Після цього – 10-кілометровий забіг. Всі були задоволені біговим етапом, тому що він простий, він рівнинний, немає набору висоти. Тобто після плавання, після велосипеду можна відпочити на бігові, показати хороший біг. Але всі були трошки вражені з нашої велосипедної траси, тому що дуже мало де в Україні є можливість зробити горну гірську місцевість саме з дуже великим набором висоти для велосипеду. Серед чоловіків у чемпіонаті України з триатлону на олімпійській дистанції боротьба розгорнулась між киянами Віталієм Воронцовим та Сергієм Курочкіним. За підсумками усіх етапів з різницею в 10 секунд переміг Віталій Воронцов. Переможець займається триатлоном уже 6 років. Чемпіонат України не найсильніший чемпіонат в Європі, але конкуренція достойна, тому завжди хвилюючий старт. Велосипед 7 кіл, дві горки, достатньо такі нелегкі, мабуть, одна з самих важких велосипедних трас в Україні. А от серед жінок перемогла триразова учасниця Олімпійських ігор Юлія Єлістратова. Враховуючи те, що дівчата стартували на 5 хвилин пізніше, обігнала практично усіх чоловіків на велоетапі. 33-річна спортсменка розповідає, це була крайня гонка перед її участю в Олімпійських іграх у Токіо, що стартують вже за 2 тижні. Звісно, я очікувала перемогти, відпрацювати деякі моменти, наприклад, на велосипедному етапі більше хотілося викластися. Тому робота зроблена, я задоволена. У неділю парк «Молодіжний» приймав естафетників-професіоналів. Загалом за 2 дні стартів у Хмельницькому розіграли 30 комплектів нагород. Олександра Семенюк, Валерій Телиховський. Новини міста.